Друзі, вітаю, в мене ранок і багато разів мене питали, щоб я зробив маленький якби обзор мого робочого офісу. Ви повинні розуміти, що все це є, звісно, декораціями. Насправді, багато з вас знає, що я знаходжусь в офісі Медведчука, як його, студія Фірташа. От, звідти я все це віщаю і роблю себе такого рубаху парня і все таке. Ну, добре, давайте я вам покажу, де я знаходжусь, де я працюю і як починається мій типовий ранок. У мене самий натуральний бардак, я нічого абсолютно не прибирав, для того, щоб ви побачили насправді, як воно все є. Зараз я перекину зображення, я взяв в руки стабілізатор. Я використовую зараз саме той Steadicam, маленьку цю ручку DJI, яких 5 штук ми відправили на легіони, для того, щоб люди, які хочуть освітлювати події, ими користувалися. Тоді що виходить? Получається так, що дуже стабільна картинка. І людям приємно дивитися, дуже професійно знято. Получається, начебто ціла команда телевізійна знімала. Ну, ви знаєте, що це я так прикалуюся. Насправді, тут телевізійна команда. Олігархи все мені проплатили. Придбали декорації, все зробили, все розставили. Комп'ютерна графіка. Ви ж знаєте, що насправді все не так, як воно є. Ну добре, давайте я перекину. У нас вже зараз буде підніматися сонечко. Ще не піднялося. Ранній ранок. І от я вам переключу. Отак виглядає мій офіс. Подивіться на кількість індикаторів та приборів. Ну, це ви, я думаю, прекрасно розумієте, що це теж баю просто, щоб виглядати розумним, натикав їх там, там з них працює, може, один-два, все інше просто намальовано, насправді. Воно не справжнє, якщо помацати рукою, то там нічого немає. Ви це розумієте, так? Да? Також ви бачите окуляри. Окуляри використовую, коли становиться дуже темно, і тоді якби розкривається в нас око, зрачок, да? І якщо є недоліки зору, а вони в мене, на жаль, після 42, після 43 років з'явилися, то з цим нічого поробити я не можу. Також в мене тут знаходиться камера, відеореєстратор, замінтою якої вкрали в Борисполі, і GPS-юніт, який, як ви пам'ятаєте, жіночим голосом дуже любить мене перебивати під час прямих етерів. Тут знаходиться у нас пасажирське місце. В двері зроблено вікошко, через котре я можу побачити, якщо туди затисалася якась машинка, яка її важко побачити будь-яке дзеркало. Тут у нас дзеркала, і ви можете побачити, коли сидиш і дивишся. Ну, ви розумієте, це все комп'ютерна графіка, да? Насправді я, ну, на зарплатні олігархів, і це просто студія. Ну, для тих, кому все одно цікаво, я продовжую показувати. Це панорамне дзеркало, в яке я бачу, якщо хтось там підлазить мені і хоче закінчити життя самогубством. От, а тут, ну, за те, що в мене стоять отакі вихлопні труби, то вони половину дзеркала забирають, на жаль. Ну, решту там можна побачити. От, це було пасажирське. В мене дуже такий козирьок, дуже такий потужний, який придає дуже такого серйозного вигляду траку. І коли під'їжджаєш по деякі світлофори, я вимушений натискати кнопку і опускати водійську сідушку для того, щоб щось хоч побачити. О, трошки незручно, але зате відос. Ну, ви розумієте, понтиш – це ж наше все. О, секретаршу відправив за кавою, зараз принесе. О, теж панорамне дзеркало. І дзеркало вигляду. Так, тут в мене знаходиться, дуже рекомендую, REM. Це кріплення для телефону. Воно також використовується в мотоциклах, дуже надійне. Тут в мене різні штучки напихані. Тут повинна бути рація. Рації нема, поки ще не поставив. Але буду ставити, тому що возити ще більшого розміру вантажі треба у супроводі, так званих pilot cars, які їдять попереду і позаду тебе. І з ними треба тримати зв'язок. Тому там буде. Тут в мене по закону треба, щоб були логбуки
паперові, якщо в тебе електронний відмовить. От. Тут в мене прихожа, тут в мене стоять мої катерпілери, які я вдягаю, коли працюю чимось важким, там якісь там ланцюги чи ще що. Тут в нас підстаканники, тут в нас зарядка. Сюди я втикну, бо воно щось широке і не влазить туди, різні штучки. Тут в мене такий карбін. Це така штучка, яка її можна скласти. Сюди я кидаю все те, що я хочу, щоб було під рукою. Тут в нас сміття, яке треба винести. Тут в нас сміття, яке ще виносити не треба. Тут у нас запас води і купа пакетів. Це в мене рюкзак, яким я ходжу, ну, щоб помитися. Щоденно в душ. Душі нормальні тут. Тут у нас висить куртка і навушники Bluetooth, який ви іноді чуєте, як я його використовую. Зверху в мене декорації продовжуються. Це в мене нещодавно був в Чикаго в бані. Придбав собі таку. Також ж в мене як ковбойська шляпа. Бачите, тут ціла в мене вже ця моя робоча. Таку я взяв по сейлу. Ще для будівництва. І тут світер, який зв'язала дорогенька. І тут є в мене ще пару пар штанів і ремень. Це в мене тут є. Вікошко там відкривається, але зараз воно затягнуте. Бачите, така шторка. Тут в мене якісь пляшки я назбирав, накидав. Піжамні штани. Це коробочка для цього стедікема. Нижче відділені. Тут столик такий відкривається. Кава, до речі, треба закрити. От. Це в мене принтер. Чим він мені подобається? Він, по-перше, на батареї. Його можна зарядити. Також до нього є шнурок. В мене є 110 вольт. Тут я провів собі, тобто, ну, як 220 у вас, тут 110 в Сполучених Штатах. Вся битова, побутова техніка. І це принтер, він по блутусу. Все, що мені треба. Ось ви бачите. Відкрит в мене Facebook на моєму планшеті, з якого я зараз вів ЕТР. І все, що з планшета мені треба роздрукувати, будь-які документи, швидко, оперативно я можу це зробити, нікуди навіть не ходячи. Так, дайте я поставлю цю каву. Ось ця кава, її місце ось тут. Ось тут вона стоїть. Так, далі, що у нас тут відбувається? Тут ми планшетик, якщо приберемо, цей стол піднімається так. І отак, тут в мене папер для друкування, там всякий скотч, всякі провода, якщо щось треба. От, і отаким чином це закривається. І воно все в такому більш охайному вигляді. Внизу тут в мене холодильник. Так, а тут в мене шафа, бачите, ціла шафа. Тут в мене одежа. Там в мішку чиста, на мішку брудна, тут чиста, там чиста. Коротше, все помішано. Порядки не наводив давно. Зачиняється шафа. Тут в мене такий маленький килимок кольору військово-морських сил Сполучених Штатів. Sennheiser слухавки з мікрофончиком для це для цього, як його, планшета. Так, тут в мене постіль. Все від олігархів, все як повинно бути, елітне, самі бачите, такого кольору. Воно таке на помазки, як футболка, м'яке і тягнеться, ну, коротше, мені таке подобається. Тут в мене два віконця, які, до речі, відкриваються, якщо треба. От, бачите, там віконця, і вони ж є дверями. Цю я відкривати не буду, бо тут в мене проведена проводок для того, щоб маячок зверху в мене стробоскопічний працював. А цю я можу вам відкрити. Так, кому не видно, це верхня кровать. Хто не знає, бачите, ліхтарики є де завгодно. Тут купа ліхтариків в Кенворті, що мені подобається. І я можу цю кровать відкинути. Тут є защіпка. Ну, вона дуже примітивна, просто ремінь. І я її можу відкинути і опустити. Тут ще новий матрас, бачите, в кульочку. Ніхто її не користував. Коли я сім'єю кудись поїду, буде у нас така подорож, то тоді тут буде спати дитина, а ми будемо спати внизу. Внизу кровать дещо ширша. Тут у нас знаходиться, теж там все відкривається. Оп, це вже наверх заліз.
Ось, подивіться, вид зверху. Це в мене тут купа всякого теж лахміття. Коли в мене є час, там документи. Коли в мене час, я читаю цю книжку. У мене багато таких книжок. Тут в мене інструмент, дрелі всякі різні. Тут в мене всякі серветки. Купа всякого печива. Все накидав. Респіратор. Бо іноді щось може бути досить брудне. Тут в нас запаси їжі. Ну тут вже як в підводному човні, да. Це я щось переборщив. Це я щось я набив тут повністю, скільки міг. Тут у нас контроль-центр для того, щоб контролювати звук, печка, світло, температура, всі діла. Тут у нас знаходиться внизу під кроватю у нас мікроволновка. Для того, щоб її запустити, треба включити інвертор. Ось він включився. І зараз ви побачите, що і вона теж включиться. От, зрозуміло, да? Тут у нас ще якась коробочка, і там в мене запасні фари я ще поклав. Тут у нас різні напої. Тут у нас різні ліки і всяке, все, що завгодно. Тут у нас ще одна шафа, бачите, в повний зріст. І тут у нас висять, ну, повинна висіти одежа, але в мене накидано. Тут також в мене пилосос стоїть. От, і додатковий комплект білізни, спальної білізни. Так, що тут ще у нас? Ну, я думаю, що більш тут нічого такого немає, що ви не побачили. Так, цю кровать треба підняти і зачіпнути на місце. Далі, цю боковинку, як я показував, це насправді є вікна і також це двері. Можна відкрити, якщо треба негайно евакуюватися. На обох сторонах цього спальника є такі двері. Зачиняються. Ну, пішли перевіряти все. Я не буду показувати, як само треба... Так, забув виключити цю лампочку. Треба тепер повертатися і виключати. Так, я не буду вам показувати, як ведуться документи. Я спробую вам показати, з чого починається мій робочий день. Робочий день повинен починатися з інспекції техніки. Першим, що ми повинні зробити, це перевірити, чи є взагалі масло. Для цього ми спробуємо відкрити капот. Не знаю, чи получиться в мене. Получилося. Це у нас Caterpillar мотор. Кольори жовто-блакитні, як бачите. І що нам треба перевірити? Нам треба перевірити, чи нічого тут не тече, нічого тут не портиться. Це турбіна. Ось ця турбіна, це те, що проводить її в дії. Так. Це масляний фільтр. Це мотор так знизу виглядає. Все дуже брудне, бо я був на північі, там все в солі. Тому треба помити обов'язково.
І що ми повинні зробити? Так, це паливний фільтр, він вже майже забитий. Я незабаром буду його міняти. Це дизель. Дизельне паливо тут прозоре. Тут у нас знаходиться рівень масла для рульової колонки. От. А тут у нас знаходиться рівень, де перевіряти масло. Треба обов'язково подивитися. Трошки нижче максимума. Але нормально. Незабаром я його буду повністю міняти, так що це нормально все. Все, це ми перевірили, подивилися, що все там нічого не порвалося, не поламалося. І після цього, що ми робимо? Перевіряємо, чи ми в нейтральному положенні. Да, перевірив. А ключі де? Невдача спіткала українського спортсмена. Зачекайте. Зараз я, бо в мене ключі в куртці. Знайду ключі. Це в мене чужий. Бачите? Такий от маленький чужий. Перевіряємо, що ми в нейтральному положенні. І заводимо прекрасний двигун Caterpillar. Майже вся військова техніка на катерпілерах. Так, тепер поки я в салоні, треба піти включити маячок. Виключити тут світло. Забрати планшет поближче. Так, це для телефона. Всякі штуки. І тут у нас маячок включається. Ось червоне, коли горить, то це він включений. Це його обов'язково треба використовувати, коли везеш негабаритний вантаж. Далі ми повинні перевірити всі колеса, чи вони накачені. Ну, я це робив вже. Це в солі, як бачите, трошки брудне. Це в мене така професійна проводка для маячка. Дивимося на колеса і дивимося, що у нас тут стоїть.
Отже, такі у нас справи. Так, ну, ми все перевірили, все працює. Тепер мені треба... зробити те, що я повинен зробити. І запустити програму, в якій я можу далі подорожувати. Все повністю готовий. Так. Тепер що я можу зробити? Я можу переставити телефон сюди. Так. Так це легко зробити. Як виявляється. Тепер я можу покласти цю штучку, пам'ятаєте, да? Яку я тільки що використовував, можу покласти її назад. Так. Так, сонце починає світити прямо в очі. І ми починаємо свій робочий день. П'ятсот лошадів. Тягнуть їх майже 30-тонний катерпілер, навіть не нормально, але якщо перевести, то починає включатися режим, де воно намагається стабілізувати картинку. І, на жаль, все починає стрибати. Thank you.
знаю, що я повинен був зробити. Мені треба було на те скло приліпити, щоб мене показувало з боку і показувало усе, що, ну, куди я їду. Ось що я повинен був зробити. Що я зараз на цьому світлофорі можливо і зроблю. Чи не встигну? Скоріше за все не встигну. Я знаю, яка мені треба камера, але, на жаль, це в мене не камера, а це, як я, айфон. Тому я вимушений працювати з тим, що є. Зараз будемо намагатися прилаштувати це. В сподіваннях, що воно буде триматися. Так. Видно? Видно. Так. А зможу я виключити? Ну, якщо потягнутися, то можу. Ну що, друзі, поїхали?
таке? Що ви там вже вчинили? Все вже, всі на зміні. А, в нього щось відпало. Так. Ні, в цього щось відпало, бачу, телепається. А попереду ще якийсь, що не їде. Цей гау упіймав водій. Не змінив в ряд, коли треба. Тепер я мучитися повинен за нього. Обганяй вже, ось я тебе пропускаю, давай, давай, давай. Наступного разу не копресайся у носі, а дивись на дорогу. Це тобі не Пакистан. Віконце не вилітити на якісь ямці. Все, він все робить сам. Отак ми подорожуємо Америкою. Більш-менш стабільна. Нормально. Так, через 13 миль треба з'їхати. Серед поля ці люди, компанія приватна, яка зараз потребує цей самосвал, катерпіллер, який вони взяли в рент в штаті Техас. І вони платять за те, що їм його привезуть. А це контейнеровоз їде, везе контейнер з порту. Так,
як мурашник, всі ці китайські та інші контейнери. Об'єм такий, що просто. Це якийсь маленький. Ні, це навіть не контейнер, я помилився. Це пісок кудись повезли, він дуже важкий. Тому возять такий контейнер. Коротенький. Спеціальне причеп для цього. Все в приватних руках. Кращого менеджменту, ніж приватний, просто не існує. Ніякий державний менеджмент не потурбується про справу так, як про неї потурбується хазяїн. Ось в чому сила капіталізму. Ну, люди, які звикли до комуністичних суботників, їм пояснювати це просто немає ніякого сенсу. Вони все одно не повірять. Купити ділянку землі, пробурити скважину за свій рахунок. Якщо там є нафта, будь ласка, качай, скільки накачаєш. І ніхто не каже, багатства належать американському народу, ти куди поліз, падлюка? Ти що там качаєш? Це все наше! Тільки державні службовці нехай качають. Ну, то вони вам і накачали. А тут качають всі приватні особи. От, до речі, тут був білборд з Оклахоми, як їдеш в напрямку заходу. Тут був білборд, на ньому намальований індіанський цей вождь. Вождь племені. Ну як шкіряка малювали, один в один. Я так сміявся, я не знаю, чи він ще залишився тут. Хто буде проїжджати по Інтерстейту 40, з Оклахоми, як виїжджаєте, десь, не знаю, 20 хвилин побачите, чероки поставили купу білбордів, там рекламують свої товари, так? Да? І вождя намалювали. Ну, малювали шкіряка, я гарантую. Я думаю, що він там або в полон потрапив якось, або щось сталося. Або в Фейсбуці фоточку знайшли. Я зараз йду трошки в горку. І моя швидкість впала до 105 км на годину. Бо мотор тягне досить, ну, таку серйозну вагу. Моя повна вага зараз майже 50 тонн важить. Те, чим я зараз керую. І горку трошки мотор, ну, все одно тягне на цій передачі. Вже швидкість впала до 100 км на годину, приблизно 50, не 50, а 62 мілі на годину, але витягує. Якщо оберти впадуть до 1200, я переключусь на понижену передачу, для того, щоб мотору було менше завантаження. Хоча він досить потужний і тягне, дай Бог. То треба не забувати, що він ще обкатується. Машина пройшла десь 40 тисяч кілометрів. І це для неї ще нічого. Вона ще на обкатці. Вона буде обкатуватися приблизно. Вся машина буде обкатуватися приблизно десь 150 тисяч кілометрів.
поки все припрацюється одне до одного. Вам мене чутно чи тільки шуми моторів? Я так намагаюся досить гучно розмовляти, щоб ви хоч щось чули. Вибачаюсь, Фірташ повинен був принести в студію спеціальний мікрофон, та десь падло ошивається, немає його. А Медведчук по карманам перевірив, нічого немає, теж скотина. Отак от, купили всі декорації, купили студію, а мікрофони не мають нормальні. А щоб воно виглядало натурально, то там за кулісами хтось робить, начебто двигун працює, розумієте? Ну, ну щоб я міг на вас впливати. Щоб я секту Святого Траку, як би, далі розвивав. От. Також готуйтеся незабаром. Незабаром будемо робити церемоніально капітальний ремонт двигуна. Всі разом зберемося і навколо станемо так. І будемо, це у нас, ну, ритуал такий релігійний буде. Добре? І вони всі так поспішають, я не можу зрозуміти. Я валю так порядно, так 110 км на годину. Мене всі обганяють. Так, через 3,8 мілі у нас екзит. Тобто з'їхати треба з інтерстейту і перейти на сільські дороги. Який жах, сільські дороги! Капець! Чераки, ще один білборд. Тут це їх земля. Ну як їх земля? Оклахома унікальний штат. В Оклахомі немає резервації, тобто розподілу землі між урядом штату або федеральним урядом і індіанцями. В Оклахомі індіанці живуть хто де хоче, американці живуть хто де хоче, і все, і немає ніяких проблем. В Оклахомі мешкає 37 індіанських націй різних. Чероки. О, шкіряк! Бляха-муха, не встигаю просто телефон повернути. Шкіряк з такими пір'ями. Ну, помню, ну копія. Їх два, причому вони поставили два. Якщо ви не роздивите шкіряка в першому, через 2 мілі ще один білборд. І ви тут уважно дивитеся і бачите, що це цей Зорян Шкіряк. Тільки на голові пір'я. Ну, як вождь, вождь племені, розумієте? От як ви в фільмах бачили, от копія. І чероки, чероки. Сонечко встає. Снігу, льду, слава Богу, немає. Ще один білборд. Так, чоботи, макасіни рекламують вони. Коротше, в них тут трейдинг-пост. В них тут заправка індіанська. Індіанці податки не платять, тому все паливо, яке продають індіанці, воно ну, дуже дешево. Воно ну, десь там на 40-50 центів може бути дешевше. Мадмуазель мені нагадує, що треба зараз з'їжджати, бо я такий можу цю секту Святого Траку можу ну, якби розбудовувати і забути, що треба з'їхати, розумієте? О. Треба обов'язково подивитися по дзеркалам, чи якесь одороблене лізе під колеса. Бо є такий, що хочуть загинути в прекрасний сонячний ранок, таких вистачає, треба піклуватися не тільки про себе, але й про них також. А ви питаєте, а
ви питаєте, звідки в мене терплячка? Навчишся? Так, зменшуємо швидкість потрошку. Включаємо сигнал повороту, щоб всі розуміли, що ми зараз будемо вичворяти тут. Так, поворот. Рекомендована швидкість 50 миль в час. Ось оцей трейдинг пост. На жаль, вам не видно, бо він з протилежної сторони. Це Cherokee трейдинг пост. Треба перевірити, чи Зорян не має тут своєї долі. Бо щось з цим портретом мені не зрозуміло. Бо я якраз дивився, в когось сіли батареї, акумулятор, я вже бачив. Я якраз дивився епізод про дачу Медведчука. А чого? Жодну передачу потрапити не можу. І я бачу, що усі ці Порошенки, Медведчуки, вони не можуть, щоб портрета свого не намалювати. У них усіх портрети якісь намальовані. Ну, власні, звісно. Так, якщо ми повертаємо праворуч, то таким довгим і широким траком ми приймаємо ліворуч, протилежну сторону. Для чого? Для того, щоб у нас було достатньо простору для повороту. Інакше ми задком трейлера позносимо всі стовпи, і всі знаки, і всі світлофори. Чотири полоси в кожному, по дві полоси в кожному напрямку. І дозволяє їхати швидкістю 105 км на годину. Галіме село американське. Оклахома. Безкінечні поля, пасуться корівки. Вам не видно, чомусь корівки всі з моєї правої сторони сьогодні. Щось їм там більше подобається, мабуть. Дуже важкий трак розганяється, але зараз буде підйом, тому я не витормажуюсь, ми йдемо прямо. І інерцію я трошки заощаджую, якби, паливо. Тим, що він за інерцією половинку горки сам вискочить. Тепер вже треба двигуном допомогти. Готовий.
часу треба перевірити, куди їдемо. Оця мамзельна заведе її на від. Їдемо 115 км на годину. Десь буде швидкість знижуватися, бо будемо через якесь село прямо по головним вулицям проїжджати. Там світлофори, школи можуть бути, пішохідні переходи. Ну так. Дещо одноманітний пейзаж, ніяких тут серйозних будівель немає, я дивлюсь, все таке стоїть тимчасове, бо тут багато торнадо в Оклахомі відбувається. Але якщо щось будують, то вже будують села. Оце ліворуч ми проїхали, церква була. Вона висока не робиться, вона низька. Тому що тут небезпечні райони, тут вітром повалить все, що завгодно. Воно проїхав шериф. Ну, ми їдемо на 5 миль швидше, ніж спідліміт, але він не відреагував. Бо я їду за... переді мною два пікап-траки їдуть. Якісь хлопці-мисливці чи ще щось. Я за ними став, а от тепер вже нас швидкість змінюється до 60 миль на годину. Далі мене GPS попереджує, буде зараз до 55 знижуватися. Тобто ми наближаємося якогось пункту населеного і треба знизити швидкість, щоб було менше небезпеки для людей, які можуть виїжджати з подвір'я чи ще щось. Якесь маленьке озерце. Далі 45, поступово знижується. Немає такого, що їхав, бам і все. Як на київській трасі, на Житомирській я їхав. Їдеш, валиш, раз, пішохідний перехід не з того, не з цього. І швидкість зовсім інша. О, 35. Все, ми в'їхали в якесь село. Але дорога все одно має по дві полоси в кожному напрямку. І тут швидкість 35 миль в час. І дорога, яку ми почали, перейшла в дорогу 270, і по 270-й дорозі я доїду прямо до того бізнесу, який замовив цей трак, щоб я його привіз. Так, у мене залишилося 10% батареї. Тепер швидкість падає до 25. І мені треба якось якимось чином втикнути шнурка.
це зроблю, зупинившись. Зручне узбіччя. Все таке занедбане. Ну, село. Село, штат Оклахома, не самий такий крутий або успішний. Так. Так, заряджатися. Сподіваюсь, вам видно, чутно. Так, щось треба відрегулювати чи ні. Трошки нижче опустити, дайте я подивлюся, що тут можна зробити. Може якось так було б краще, мені здається. Так, да, так буде краще. Нащо вам на ту стелю дивитися? Ну, продовжуємо свою подорож. Так. Поворот по дзеркалам. По дзеркалам перевіряємо наявність камікадзе. Камікадзе нема. Можна продовжувати рух. О, а це районна адміністрація. Американські прапори, і отак от воно виглядає. І бібліотека в інші двері, якщо заходиш. Жодної автобусної зупинки. Бо у всіх є машини. Жодної автобусної зупинки. Хіба що для школярів, коли їх автобус збирає, щоб в школу відвезти. Так, 35. Добре, можна розганятися вже потрошку. Далі показує 45. І поступово ми розганяємося до вже хайвейних швидкостей. Щоб ніхто не витрачав даремно час, щоб всі швиденько доїхали або довозили те, що треба. Так працює економіка. Все. 55 спід ліміт. Відповідає швидкості в 105 км на годину. Сільська дорога. Рекомендую. Миколаїв Кропивницький. Уявляєте? Каторжані там узбіччя роблять полосатих. Так дивися, один начебто знакоме обличчя, придивляйся, такий попою віхляє ходить, такий їй. Дивися ближче, Матіос, моя та риба золота. Ось де від них користь буде. Можна ставити на круїз, і спокійно відпочиваючи. Чекати, коли буде наступний поворот. А він буде через 15 пів. Якісь стоять величезні вентилятори. Що це вони тут вентилюють? Якісь труби з-під землі. Це щось нафта, не нафта, газ, не газ, ну щось таке. Воно дві бачили, стояли такі борони чи сіялки, чи що то таке. На продаж написано, for sale, продаються. Прямо на узбіччі стоїть, під'їжджаєш. Там людина свій телефон написала, дзвони, домовляйся, приїде, гроші даш, дасть папер, зачепиш, їдь собі. Все, все приватне. Поля, всі ці поля, все приватне. Тільки те, де я зараз їду, належить штату. Це є державне, бо на ньому знаходиться дорога. Все? Які питання? Навіть залізна дорога, ось ось праворуч від мене, вам не видно. Колія йде. Це приватно. В Сполучених Штатах декілька
приватних залізничних компаній. А у вас що? Укрдержзалізниця, да? Скільки зарплата у очільника? От і все. Здається, 30 тисяч євро чи 28 тисяч євро на місяць. Ви що, люди? Це що таке? Це ж державне воно. Воно ж не приватне. Приватне. Платіть собі скільки хочете. Я б заспівав, ну краще не співати. Залишимо мій спів як покарання для тих, кого треба цей допрос з пристрастям зробити. Я буду співати, поки вони не розколяться. А я думаю, розколяться вони з моїм співом досить швидко. Так, де моя вода? Кілометрів на годину. Сільська місцевість. Їду в якесь село. Майже не сказав, не асфальтоване. Але у них чомусь у них все асфальтовано якось. Землі, накачав нафти, продав її на маркет, поставив собі ізбушечку, хатинку. До найближчого сусіда кілометрів 7. Та йому що? Інтернет є, Фейсбук є. В групу свідків Святого Траку записався. Все, що йому ще треба в житті? А тут вони, чому дорога об'їжджає, бо тут колись, ну, а рельси йдуть як йшли, розумієте? І тут у них елеватори стоять. І з цих елеваторів завантажують прямо вагони. І навколо цих елеваторів поступово виросло маленький, ну, як хуторок американський, чи як назвати. І дорогу прийшлось викривати, щоб він, дорога огинала цей хутор. А ліворуч у нас нафтодобувні, зараз побачите, пару вишок стоять. Все приватне. Купив поле, просверлив дирку, є нафта, качай. Тільки повинен відповідати там, ну, безпека, да? Не можна її розливати, не можна те. Вам, будь ласка. Одна стоїть. А сусід побачив, почав заздрити, каже: нічого собі, падло голова, ти нафту качає. І собі теж поставив. Ну це такий серйозний. Це не уточки оці, що, знаєте, качаються так. Тут іноді їдеш, цих уточок стоїть, я не знаю скільки, ну сотні.
Кожен хтось придбав діляночку, раз поставив, просверлив і качає. А це вже якісь серйозні такі, ну, мажорні такі вже нафтовишки. Так, що тут у нас далі? Далі у нас тут кар'єр. Праворуч явно якийсь кар'єр, щось вони возять там, якийсь щебінь. А це трак проїхав, що зерно везе. Це в них такі трейлера для сипучих тих органічних речовин. Ліворуч зараз буде, мабуть, найвища гора в Оклахомі. Висотою метрів 50-60. Заради приколу хтось з Жесі там зробив такого всадника на коні і поставив на гору, іначе то він стоїть і розглядається. Може навіть вершник без голови, не знаю, не бачу. Ні, голова є. О, це індіанець, в нього є спис і пір'я. Оце хтось там ради приколу на горці поставив, начебто індіанець стоїть і дивиться, що ви з моєю землею зробили. Падли головаті. Так, все нафтове, бачите, йдуть труби, крани, труби. А праворуч фермерське хазяйство, великі поля. Трактори, сіно накосили, в рулончики ці, в тюки ці згорнули. І що собі, що на продаж. John Deere. Стоїть собі в полі, ніхто не вкраде. Як вони живуть, так? От не вміють вони тверезо дивитися на життя, так? Да? Як мені там хтось писав, ми в Україні більш тверезо дивимося на життя. Я поняв. Тому мені в Бориспіль розбили вікно бокове в 4 ранку в БМВ, так? Да? І вкрали отакий реєстратор. Більш тверезо ставляться до життя люди. Ну що поробиш? Це в мене. Я щось не поняв. Що це в мене починається? Якесь зайве кондиціонер. Разом з пічкою включається кондиціонер і вологість щезає. Так, через 3,5 мілі повернути ліворуч. Хоч щось, бо скучно, розумієте, їдеш. Дорога іде. Хоч яка б яма, щоб об'їхати, то якось вже якесь там, ну, разнообразія, знаєте. Скучно, не вміють вони жити, ці американці, взагалі. Ну, хто такі дороги будує? Це ж можна просто заснути. Оце їдеш і засипаєш. Сільська дорога теплова. Нема в них більш тверезого погляду на життя. Ось я що думаю. Коли будували цю дорогу, ці придурки не вкрали
Жодної жмені, піску або щебня. Ну хто ж так будує, хто ж так робить? Що тепер? От як тут їхати, і щоб тобі спати не хотілося? Ні, ну це капець якийсь. Ось я через річку переїжджаю. Дозери, трактори якісь. Все стоїть. Хто так ставить? Це ж покрасти ж може. Ні, покинули, все стоїть. Як вони живуть, я не розумію. Що це за життя в них таке? Сусідів не обговорюю. Як можна жити, щоб не обговорити сусіда? Що це за життя таке? Це не життя, а існування якесь. Я точно повинен тут повертати? Треба перевірити. Так, точно. Ну що ж, тоді ми станемо в лівий ряд. Індіанський центр здоров'я. О, то тут якесь це? Черики якісь? Праворуч, на жаль, отут йде railroad, ну, залізнична колія, і тут стоять старенькі паровози такі, все таке вестерн, знаєте, таке, як було колись. На жаль, не можу вам нічого показати в цьому селі. Turn left on West Crossworth Street. Теж елеватори ось переді мною, і навколо нього таке село розбудувалося, бо люди працювали. Щось я не поняв, це що воно червоне і моргає, це що означає? А, в них теж моргає, ага. То це значить, що на всі чотири сторони. Бо якщо в нас червоне моргає, а в них плимає жовте, то вони можуть їхати, але уважно. А нам їхати не можна, обов'язково зупинитися треба. Що там, через 18 миль ще один поворот? А, той поворот мені не треба. Так, от поліція виїжджає. А я не порушаю. Справжні індіанці, все завалено, купа якогось металобрухту. Вони такі цікаві, вони все, що їм не потрібно, вони прямо під ноги кидають, і воно так лежить там роками. На індіанські ці подвір'я подивитися, там капець. Все накидано. Прямо по машинам можна бачити, яка в них була машина, яку вони наступно купляли. В них всі оці старі машини отак як кинули, отак от. Мотор заглох, так кинули, то воно там стоїть.
та машина 20 років стоїть, та 15, та там 10, і так видно еволюція, які машини в них були в сім'ї. Все видно. Така інфраструктура, щоб працювала економіка. Що комусь щось треба, можна швидко досить доставити. Чим швидше доставиш, тим економіка більш ефективна. О, спід-ліміт 70 миль на годину. Тобто 115 км на годину. Робітника на дорозі, воно білборд стоїть, попереджувальний, штраф 10 тисяч доларів. Якщо будуть йти дорожні роботи, і ти когось зачепиш автівкою своєю. Дуже нудно. Оце капець якийсь. Ні, щоб розставити якісь куметні знаки. Щоб водій чухав репу і думав, як це йому їхати тут. Нічого нема. Їдь собі і все. Нема помеха справа. Нема цих ребусів, як перехрестя переїхати. Хто перший під'їхав, той перший їде. Як вони живуть, я не знаю. Мабуть, дурні якісь. А скільки в них дорожніх знаків, знаєте? Я сам в шоці. Здається, 7 або 9. Нічого собі бик, який стояв з такими рогами, це капець. Я б до нього не підійшов, я не настільки сміливий. Я ж кажу, вони якісь нерозумні. В них лише 7 статей Конституції. Ну як можна жити, коли в Конституції лише 7 статті? Як можна їздити по дорогам, на яких всього 9 знаків дорожніх? Більше ніяких нема. 9 знаків. Якісь дебіли. Не те, що у нас, да? Там три сторінки знаків, поки всі вивчиш, бляха-муха, вже забув, як їздити на той машині. Або 160 чимось статей Конституції. Оце Конституція. А то якусь фінкіну грамоту написали і вчать всіх, як треба жити. Кажуть, у вас є план повернення Криму? У вас є план? Який нахер план? У нас Конституція є. Там 160 чимось статей. Бідна, нещасна людина. Випускник цього мусорського вишу. Каже, я хотів бути командиром, щоб мені сказали, хто в мене підлеглі, і щоб мені давали накази, я їх буду виконувати. А як це так, щоб я сам щось придумав, самоуправством займався? Це американці, вони дурні, хай вони самоуправством займаються. А у нас все чітко повинно бути. От отримав наказ, ото його виконав, а все інше ні-ні-ні.
корови пасуться, нафта перекачується, знову крани якісь. Аж руки чухаються зупинитися і перекрити якийсь кран. І подивитися, що з цього вийде. Жартую, жартую. Там написано приватна власність. Може бути також написано, що завдяки тому, що патрони подорожчали, цього предупреждаючого вистрілу не буде. Будуть одразу валити. Що таке? Спати хоче тепер. О, дорога звузилась нарешті. Тепер це виглядає як сільська. Але швидкість 65 миль в час. Ні, ну вони знущаються. 105 км на годину можна їхати. Тобто якість дороги це дозволяє. Розганятися, бо я, до речі, вже доїжджаю. Де це воно заходиться? Я вже, як то кажуть, на фінішній прямій. Знову дорога ширше стає. Та що таке? Вони що, не знають, як будувати правильно треба? Так, тепер, щоб цих людей знайти, ми включимо супутникове зображення і подивимося, де вони саме вони там стоять.
назві щось було з назвою пісок. Sand. Щось вони там з піском мають справу. Десь вони тут повинні вже незабаром бути. Треба їх не проскочити. Бо тут чорта з два де розвернеться, мабуть. Що тепер робиш? Скільки можна на це посіхати? Я в шоці сам. Не могли хоч одну ямку залишити? Хоч одну ямочку залишити, щоб ну трусануло, щоб людина прокинулась. Ну це капець якийсь. Ці американці взагалі життя не розуміють. Як можна так працювати, коли ти спати постійно? Так, де воно? Наближаюсь величезною швидкістю. До речі, треба вже трошки роздивлятися. Воно, бачите? Наближається точка. Точка синя наближається. Десь воно тут. Головне не це, не прощолкати клювом. Так, стоп-сайн. Тут ця дорога, мабуть. О, щось бачу. От у них тут елеватор цілий прям. Так, зачекайте. Preferred sand. О! Нічого собі. Preferred sands. Якісь піски. Все, я приїхав. Нічого собі. Це прикольно. Що вони тут здобувають? Піски? Серйозно? Preferred sands of Oklahoma. Right-hand traffic only. Так. Треба їх спитати, чим вони тут займаються. А що це таке? Вони що, пісок здобувають? Це ж народне багатство. Це народне багатство згідно Конституції. Дивіться, в буці не сидить, падло, в машині своїй власне сидить. Це він так службу бдить. Сам виходить з машини, іде мені на зустріч, я в шоці. Не сидить, як бурмило, да? А йде мене записувати.
Good morning, sir. Good morning. Preferred sense? Perfect. Sign in? Okay, got it. Hold on. How you doing this? Oh, you got the pen, everything. How you doing this morning? All right. So do you know where I should go after I sign in to unlock? Do you know where I should go after I... Let me shut it up. Do you know where I should go after I sign in to unlock it? Is there anybody you're supposed to see? Is there anybody you're supposed to see? I have no idea. Yeah, but let me sign in first. If you can do me a favor and tell them that Cat 7 Tori arrived, the dump truck. Yeah, I'll get somebody over here. Thank you, sir. Yeah, Brian, you got a copy? On site contact. That I don't know. Time in 8:43 a.m. Yeah, just put the time, you don't have to do it all. Because I'm not sure about on-site contact. That's alright. Alright? You're gonna take this dirt road right here. Okay. You're gonna go up over the hill. See that building over there? Yeah. That's where you're gonna go. Somewhere there, right? Yeah, okay. There'll be somebody there and they'll tell you what to do. And hopefully there's a like circle for me to turn around. Plenty of room. Plenty of room. Perfect. Thank you. Uphill. Ну тепер асфальт закінчився. Щось вони тут розбудовують. Купа контракторів, купа різних компаній, які щось тут... Кожна щось свою якби маленьку справу робить, потім дивиться цілий комбінат який з'явився, чи ще щось. На що воно дуже схоже? І купа вітряків, електроенергії вони беруть, так. І тепер мені треба зрозуміти, куди саме я повинен їхати. Бо тут можна поїхати ліворуч, а можна поїхати праворуч. Оце екскаватор. Ескаватор такого розміру, як, я не знаю, як менше, ніж мопед. І він стоїть на ньому, як іграшковий. Ну це справжнє. Так, добре, куди мені їхати? Оно хтось там вийшов. Якась тьотя вже біжить. Генератори. Да, кращих менеджерів, ніж американці, я ніколи не бачив. Німці начебто непогані, але все одно. Зараз піду їх спитаю, бо вони стоять і дивляться на мене, як засватані якісь.
зараз, поки вони розберуться, кому? Кому ця маленька цяцька? То це капець. Так, здаємо назад, бо нам треба аж кудись туди. А щоб туди потрапити, треба було брати праворуч, а не ліворуч. Так, дивимося, щоб ніяке камікадзе не підлізло. Треба дати потрійний гудок перед тим, як здавати назад. Це такі правила безпеки, загальноприйняті. Тим самим попереджується на всіх шахтах, у цих всіх комерційних якби проєктах, що зараз цей транспортний засіб буде рухатися назад, а не вперед. Тобто такий йде звуковий сигнал. Ми здаємо назад. І в мене є провідник, який мене доведе куди треба. Звісно, я повинен також слідкувати за тим, щоб дорога була рівною. Бо якщо дорога буде якийсь такий різкий спад або підйом, то я можу просто трейлер, який буквально над землею, ця платформа приблизно 3-4, може 5 сантиметрів, може просто сісти на цю землю і його не здвине вже. І треба буде якогось трактора чіпляти, щоб здвинути. Тому за цим треба якби слідкувати. Це моя відповідальність. Якщо я забуксую, також в цьому траку можна блокувати або задню ось, або блокувати диференціал між осями, щоб він розподіляв, ну, щоб колеса не прокручувалися. Voice command. Stay in command. Stop route. Stop route. Route cancel. Thank you. Тупенька, іноді два рази треба сказати. Я насправді це дуже шумно в трасі, воно намагається серед шуму зрозуміти, що ж я там потякаю. У мене такий яскравий житомирський акцент, щоб ви розуміли. Ви колись чули американську англійську з житомирським акцентом? Оце воно. Щось будують, бачите? Купа, як правило, в цьому приймає участь купа різних маленьких фірм. Одне привезли те, бо кожен спеціалізується на своїй вузькій якби спеціалізації. Так. Він мене веде сюди. Він впевнений. Мабуть, сюди. М'який такий ґрунт, щоб не забуксувати ще. Коротше. Що я мучусь? Я їм тут прямо тут вигружу це все, та хай насолоджуються. Мені що головне? Зняти цю штуку з причепа і щоб хтось мені підписав папери. Більш мене нічого не цікавить, правильно? Так, я тут розвернувся. Дві кучі. Куча щебня, куча піску. Розвернувся, думаю. От тут ми будемо розвантажуватися. Так. Покажу папери. Для початку.
знайшов я людину відповідальну, яка мене відпустить. Коли я закінчу, він буде знаходитися прямо тут. Ну що, друзі, давайте зробимо так. Я цей ЕТР зараз закінчую. І чому? Тому що я вдягну курточку, вдягну свої катерпілери і розпочну новий ЕТР по тому, як я це розщепляю, як я це вигружаю, щоб ви подивилися, кому цікаво. І мені телефон для цього вертикально треба буде в кишеню поставити, розумієте? І якщо я зараз роблю його вертикально, зато вже я почав ЕТР в горизонтальному положенні, у вас це буде під 90 градусів, буде неприємно дивитися, плюс ЕТР вже довгий. Я його зараз вирубаю і включаю новий, де ви побачите, як я це все розвантажую. Добре? Домовились? Окей. See you in a minute.